Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. Противник вів вогонь по Широкиному, Тарамчуку, Водяному, Красногорівці, Мар'їнці та Талаківці, використовуючи міномети різних калібрів, гранатомети та стрілецьку зброю. По Новотроїцькому і Павлополю вогонь вів снайпер. По наших позиціях в районі Красногорівки бойовики використали установки реактивних систем залпового вогню «Град», «Партизан». На Донецькому напрямку Авдіївка та Зайцеве потрапили під вогонь мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському з цих же видів озброєння російсько-окупаційний контингент обстріляв Новозванівку та Новоолександрівку. Загалом відбулося 25 обстрілів, а з опівночі вже 4.